Обстрілянин на Закарпатті. Напад на журналістів телеканалу М-Студіо. Хочу вам зачитати уривок повідомлення. Помітивши, що їх знімають, парубки почали поводити себе агресивно і стріляти у бік знімальної групи. Що відбувається? Де репортери без кордонів? Чому мовчить Міністерство інформаційної політики? І поки всі замовчують цей інцидент, ми розкажемо вам усі деталі. Наша знімальна група стала свідком того, як діти ромської національності проводять своє дозвілля. Стріляють по голубах. Зброя в руках дітей? Це Закарпаття чи Сомалі? А що за зброя? Пістолети, Макарова, автомати, Калашнікова, дробовики, рушниці? Що? На кадрах чітко видно, що у двох хлопців у руках іграшкові пістолети, із яких вони намагаються влучити у птахів. Іграшкові пістолети? То вони з них стріляли в журналістів? Помітивши, що їх знімають, парубки почали поводити себе агресивно і стріляти у бік знімальної групи. Оцей був напад зі стріляниною? Що знімає? Що нема посмотри? Просимо звернути увагу правоохоронних органів, адже невідомо, хто і як може постраждати від дій бешкетників у майбутньому. Шановні журналісти, я знаю, як захистити свободу слова на Закарпатті та припинити напади на знімальні групи вашого каналу. Припиніть ходити по місту в костюмах голубів! А заяву про стрілянину з іграшкових пістолетів треба подавати в іграшкову поліцію.